А я хотів капітаном в молодості стати. Капітаном? Угу. А чому ж не став? Та я розсіяний дуже. Могу натворити щось на кораблі. А ким же ти тоді працюєш? Хірургом. Лікарю, я щоночі бачу той самий жахливий сон. Мою тещу з крокодилом на повідку. Ви тільки уявіть собі ці оскалені зуби, ці прижмурені очі і палаючи ненавистю погляд, цю холодну бугристу шкіру. Так, справді дуже страшно. Та зачекайте ви, я ще про крокодила не розповім. Дівчина, ну ми з вами сучасні люди, тож давайте промотаємо бистренько як кінострічку оці знайомства, квіти, побачення, ресторан і зразу до вас. Та нема проблем, тоді давайте промотаємо ще далі. Ти мені набрид, забирай речі та вали! Слухай, а скажи, скільки твої вівці за сезон приносять вовни? Білі чи чорні? Ну, чорні. Чорні 2 кілограми. А білі? І білі 2 кілограми. Скажи тоді, а скільки їм потрібно корму за день? Чорним чи білим? Чорним. Чорним 1 кілограм. А білим? І білим 1 кілограм. Ти що мені голову морочиш? Чому ти питаєш весь час, чорні чи білі? Адже результат один і той самий. Хе, ну чорні ж то мої. А білі? І білі мої. Лікарю, допоможіть. Моїй дружині вже 40 років, а вона все не може ніяк подорослішати. Тобто? Ну, конкретніше. Ну, я приймаю ванну, а вона топить моїх качечок. Поможе. Качечок потопить. Это ж тут таке діло, я до товариша на хвилинку по роботі збігаю. Знаю тебе, як ти на хвилинку збігаєш. А вночі тоді прийдеш п'яний. Що? Нахарова? Скоро. Лікар інших діток покалічить. Інших діток покалічить, і ми підемо. Зі святом тебе. З яким? З днем інваліда. А чому мене? Ну ось, ти квартиру можеш собі дозволити купити? Ні. А машину, яка тобі подобається? Ні. Чому? Можливостей не вистачає. Ну ось, сьогодні день людей з обмеженими можливостями. Зі святом. Будь ласка, залиште коментар, яке відео вам більше всього сподобалось. А може, яке відео вам і зовсім не зайшло, так напишіть. І якщо подобається, підпишіться, щоб не пропустити нове відео.